29 травня у місті Надвірна відбулася акція «Пивний вбивця», яку організували активісти громадської організації «Воля». Активісти висловили свою позицію щодо порушень, які, на їх думку, здебільшого стосуються самовільного захоплення територій, на яких знаходяться намети, відсутності туалетів, а також розташування таких об'єктів поблизу навчальних закладів, зупинок громадського транспорту та перехрестя доріг. Вражаючим фактом стала неймовірна кількість журналістів з камерами, які приїхали на всю Україну висвітлювати цю подію, як у Надвірні борються з власниками пивних наметів, які, на їх думку, провадять свою діяльність усупереч вимогам чинного законодавства. Акція «Пивний вбивця» – це акція протесту громадської непокори щодо масового встановлення пивних наметів в нашому місті, зокрема у центральній частині міста, біля навчальних закладів, біля шкіл і на зупинках громадського транспорту. Також голова громадської організації «Воля» заявила про вимоги до влади. Насамперед, наші вимоги – це звернення до депутатського корпусу міської ради, до міської влади, до міського голови, ще раз переглянути встановлення наметів і надання дозволів, які було на останній сесії міської ради в квітні цього року, і не давати нові місця без прийняття положення про встановлення літніх майданчиків на території нашого міста. Перехожі, яких зацікавило дійство, що відбувалось на Майдані перед пам'ятником Кобзаря, приєднались до акції і, висловши організаторів акції, розділились на два табори, кожен з яких аргументовано відстоював свою думку. Що нормальне? Культурне місце, відведене місце для пива, щоб його не закривати, щоб люди не брали бутилки в магазинах і не ходили пили. Я зараз... І не смітили по парках. Зараз нормально, зараз не буде цього місця. Так, я схочу холодного пива. Ви за це місце? Я взагалі за такі, за відведені місця. Свою думку щодо проведення даної акції висловив і депутат Надвірнянської міської ради Роман Мажак, який вважає, що акція нагадує гру в пісочниці. Ту акцію, яку організувала громадська об'єднана «Воля», це була не акція, це виглядало як дитячі, тобто дорослі ігри в дитячій пісочниці, що неодноразово вони вже робили. Скажімо, тоді, коли вони проводили акцію «Зробимо Україну чистою», ми всі бачимо наслідки після їхнього прибирання. Вони навіть не досужились подати інформацію, що стосовно масової засоби інформації. Виглядає, там стоять одні нулі, якщо ми побачимо в інтернеті, і виглядає, що надвірнянці нічого не зробили, нічого не робили, і так далі, і так далі, і так далі. Що стосовно палаток з охолоджуючими напоями, то я безпосередньо не знімаю з себе відповідальності. Я один з депутатів, хто голосував за це питання. І я вважаю так, якщо ми візьмемо Німеччину, там проходять пивні фестивалі, там є культура пиття. Ми всі разом повинні розвивати культуру. Якщо не буде культури, то ми в чому-небудь знайдемо якісь проблеми. Це буде постійно. На сьогоднішній день, замість того, щоб проводити такі акції, треба конкретно щось робити. От скажімо, припустимо, на сьогоднішній день у нас в місті Надвірна немає жодного спортивного комплексу нашого, міського, надвірнянського. Дивіться, якщо, припустимо, виникне бажання, не суб'єктивне бачення, якщо виникне бажання у членів ради наглядової, що стосовно «Нафтохімік Прикарпаття», продати спорткомплекс, так? То Надвірна залишиться взагалі без спортивного комплексу. Так? І на сьогоднішній день ми маємо живий приклад, що відбулося, скажімо, з їхнім майном, це з будинком культури НПЗ. От, то такі треба питання піднімати. Там підтримується ця організація під самодостатніми людьми, які прикладаються. І на сьогоднішній день незрозуміло, з яких причин зупинилося будівництво того самого басейну. Ну хай будують, нехай розвивають, нехай дають щось навзамін. Якщо не буде навзамін, це заборона призведе тільки до чого? До того, що є така фраза, що заборонений плід, він смакує. І це призведе тільки для того, що це буде популяризуватися і розвиватися. Але самі активісти стоять на своєму та твердять, що вони праві. Оскільки депутатський корпус на сесії, я не змогла переконати в тому, що встановлювати тут, саме в цьому місці, в центрі Надвірної, продовжувати встановлювати пивні майданчики неприпустимо. Тому я з групою однодумців вийшла сьогодні на Майдан. І я впевнена, з впевненістю можу говорити, тому що і виборці підтримали. Я хочу нагадати своїм колегам, що ми представляємо інтереси виборців у міській раді. Сьогодні ми почули протилежну думку, що так, хай будуть ці майданчики, хай будуть місця для споживання пива. Ми абсолютно не виключаємо, що вони можуть існувати.
голосувати, тому що вибір повинен бути. Але це не має бути в центрі. Два місяці тому громадськість зібрали за круглим столом з тим, щоб ініціювати створення стратегії міста Надвірна. Стратегія передбачає в першу чергу дотримання інтересів громади в цілому. Це має бути красиво, це має бути естетично. Ми пройшлися вечірньою Надвірною і бачимо, що далеко не дотримується те, що продають пиво неповнолітнім, те, що ці біотуалети не працюють. І взагалі останньою краплею особисто для мене було те, коли міська рада дала дозвіл торгувати, встановлювати майданчик біля самої школи. В цілому організатори акції до вирішення проблеми підійшли поверхово, тому що у державі діє чинне законодавство України, яке регламентує даний вид діяльності. І мітингами такі речі не вирішуються.